величезна кількість справ з боку різних правоохоронних органів має політичне забарвлення. Чому я це кажу? Тому що основна лінія конфлікту проходить не на межі злочин-незлочин, а на межі має право орган місцевого самоврядування що зробити чи не має. Тобто, фактично, держава, порушуючи якісь конституційні основи, порушує 7 статтю Конституції, вмішується в діяльність органу місцевого самоврядування. Буде створена на рівні асоціації певна юридична служба, яка буде відпрацьовувати на експертному рівні і на юридичному рівні ці питання, буде давати власну оцінку і тоді виносити на рівень всіх мерів. Всі будуть разом оцінювати, є склад злочину, відповідає, нема складу злочину, ми всі разом будемо виступати на підтримку, і юридична асоціація буде підтримувати на рівні адвокації. Сьогодні затверджено бюджет на 22-й рік асоціації, де на це закладені навіть відповідні кошти на адвокацію. Крім того, звичайно, необхідно підтримувати і підтягувати міжнародний рівень, тому що коли будь-яка справа наша, одеські наші справи, да, як ми кажемо, ми з задоволенням передали б там на рівень будь-якої міжнародної правничої організації, на там Венеційської комісії, там аналог, так, яка би подивилася, дала оцінку, чи є склад злочину, чи немає. Ми в цьому надзвичайно зацікавлені. І ми сьогодні це питання також обсудили, щоб, враховуючи можливості асоціації, направляти такі справи, і щоб ми самі знали, і асоціація знала, чи є склад злочину в тому чи іншій справі, чи це виключно політичне переслідування.